таким надписом. Він попереджує всіх, що запис ведеться. Ну, це, в принципі, щоб я там не виконав. Ну. Тут у нас якось недоречно, але в скайпі воно зроблено, якщо хтось з кимось спілкується, щоб хтось там прихований не включив запис, а інший не знав, що його записують. Дивіться, перше, що хочу почати, це я подивився, як у нас проходять заняття, всі ці обставини. Подумав і вирішив, як буде проходити те, що вам так за звичною схемою найголовніше, це як буде проходити залік. І зараз я витрачу певний час, щоб пояснити. Ви, якщо буде щось незрозуміле і якісь деталі хочете дізнатися, задавайте питання. Я поясню сам задум. Тобто здати залік можна буде двома способами. Один спосіб – це метод педагогіки, який використовується в Сполучених Штатах дуже активно, але, на жаль, у нас використовується лише під час випуску. Ну, тобто там, коли буває по певним конкретним предметам, це курсова робота або випускна, там, дипломна робота. Ну, тобто, лише в кінці. В чому моя пропозиція, мій задум? Я зважаючи на те, що ви не тільки студенти, але й громадяни, які хотіли б, за ідеєю, я думаю, хотіли б щось змінити на краще в нашій країні в сфері політичного та соціально-економічного життя, тому я пропоную проєкт. Тобто, хто бажано, щоб всі ви спробували саме таким шляхом. Так мені було б, мені здається, краще взагалі. Що ви берете там, свої думки, свої ідеї, свої уявлення, що може покращити наше життя. Ну, наприклад, я пам'ятаю, на першому там, нашому зустрічі ви там всі висловлювалися, або багато хто з вас висловлювався стосовно того, що треба, наприклад, відмовитись від Верховної Ради. Я почав задавати питання, там ж почалася повітряна тривога, і, в принципі, більше ми не поверталися. І у вас можуть бути якісь інші пропозиції, що насправді 30 років незалежності відбуваються певні процеси, які, ну так би я назвав, так, крок вперед, крок назад, або крок вправо, крок вліво. І ми ніяк не можемо вибратись з першого етапу. Ми досі виборюємо своєму незалежність. Зараз дуже криваво платимо за цю страшну ціну. Тобто, в чому суть проєкту? Ви надаєте, ну, мабуть, хоча б три, може, різно вагомі, ну, тобто, одне буде таке суттєве, а інші якісь додаткові, але три пропозиції, які, на вашу думку, покращать життя. Якщо для цього вам не обов'язково писати роботу, ну, можна, ну, не писати взагалі, ідея не в тому, що ви її напишете, цю роботу, а в тому, що ви запропонуєте ці речі, але мається на увазі, що після того, як ви будете готові, ви мені повідомляєте і кажете, я хочу захистити свою цю роботу. Да? І ви розповідаєте на такому занятті або там в аудиторії, ви розповідаєте свої пропозиції, і ми їх обговорюємо. Але я скажу, що так як на захисті, наприклад, там кандидатської дисертації, я подумав, що якщо вже ви захищаєте, то у вас повинен бути два офіційних вами визначених, так, опонента. Тобто ті, хто виступлять з критикою. По ідеї, можливо, класно, що якщо троє людей об'єднаються, кожен з них зробить якийсь проєкт, а одночасно виступить для двох інших такими опонентами. За гарне опонування і за гарний проєкт ви отримаєте відповідну кількість балів. Ви знаєте, що у вас залік не залік, але є ще 100-бальна система, за якою я буду там відставляти від Е до А бали. І ось так, в принципі, я оцінюю. Класний проєкт, класне опонування на інших проєктах. Ну, будь ласка, ось вам А, там 100 балів по максимуму.
нижче, ну, десь гірше, слабкіше, не так впевнено, не така аргументація, ну, менше, але, в принципі, також може бути прийнятий. І це стане підставою для того, що ви отримаєте, саме за цим балом отримаєте свій залік. Це ця ідея зрозуміла? Якщо ні, будь ласка, включайтеся і задавайте питання в голос. А можно спросить, какую функцию оппоненты выполняют? Критики. Вони повинні критикувати вас, доводити або намагатися поставити під сумнів і, ну, знову ж, якось аргументовано. Тобто, і ви, і вони повинні будуть показати своє розуміння, про що ви говорите. Ну, цей метод проєктів, він педагогіці використовується так. У нас вивчають просто навчальні дисципліни і все. А в Сполучених Штатах там на початку року кажуть, там учні в школах використовуються або студенти там в коледжу. Будь ласка, ви якийсь проєкт пропонуєте, не знаю, там космічної ракети. Але вам для того, щоб цю ракету зробити, треба буде вивчити і фізику, і математику, і біологію, і ще щось. Так? Тобто вони роблять проєкт. Але для свого проєкту їм потрібно буде дізнати, ну, вивчити те, що тут, ну, те, що пов'язано з проєктом, тут в основу береться те, що повинні практично, якщо потрібно це практично для чогось, ну, для проєкту, то вона вчить це серйозно і ґрунтовно і запам'ятовує краще, а не так, як ми задля якоїсь майбутньої мети, може колись в житті це згодиться. Зрозуміло, тому от в принципі, ви, якщо ви автор проєкту, ви висловлюєте свої пропозиції, аргументуєте їх, а вони намагаються вас якось, ну, якісь питання, наскільки ось це насправді обґрунтовано. Універсальним завжди опонентом буду я. Тобто, якщо якогось опанування не вистачить, то я включуюся. Але, в принципі, класно, якщо це, ну, трійка так от зробить, знайомих людей, і це буде переконливо звучати. Знову ж, будь-який проєкт буде оцінений, але від Є до А. Тобто, ви можете, знаєте, отримати залік, може, малою кров'ю, може, відмінно, да. Все залежить від вашої мотивації. Олексій, я відповів, чи щось? А, ще там такой маленький вопрос. Это ж тогда получается, если вот это выбирать оппонентов, все, то значит, ну, и проект сам, да, с ними то делать один на троих. Или як? Ні. Вони у вас тільки опоненти. Вони можуть взяти і щось подумати своє, а ви у нього бути опонентом. Ну і так, кожен. Ця трійка обслужить, двоє будуть опонентами для третього, але у кожного буде, у трьох буде свій проєкт. Я зрозумів, спасибо. Зрозуміло. Є ще запитання стосовно проєктів? Є. А підскажіть, будь ласка, а якщо, наприклад, опонент не буде готов к такой темі? От іменно, ну, от якщо, наприклад, ти вибрав. Ви все-таки когось виберете, ви мені скажете імена опонентів, і я врахую те, що він, ну, не підготувався, не прийшов, або, ну, з'ясую, може, буває життя, якісь складнощі, він не прийшов вчасно. Але зважаючи, що немає такої якоїсь точки, да, де от сьогодні день всі захищають проекти, то я думаю, що треба просто дочекатися, що він прийшов. А от якщо він вже буде не впевнено, щось не орієнтується в тому матеріалі вашого проєкту, то, ну, відповідна оцінка у нього. Олексій, да, я так розумію, ви Олексій, за підписом. Зрозуміло, чи ще щось? Запитуйте, тому що це дуже важливо. Ну, все не опишеш письмово, і описувати доволі складно, і опис може за вас якось заплутати, тому що я можу не подумати, що ви витлумачите мої слова в якийсь той чи інший бік, не здогадатися. Ну, тему ж ми можемо вибрати і просто з вами зарані її обсудити. Будь-яку, якщо, ну, так, можна так звернутися, оця тема підходить, ну, але тема, в принципі, знаєте як, от ви хочете відмінити Верховну Раду,
ви, не знаю, хочете знищити СБУ або ліквідувати, не знаю, у нас олігархат, всі теми підходять. Ну, крім згоди на окупацію України, вибачте, да, це не приймає. Ну, тобто ліквідації держави, ви зрозуміли, да? Тобто покращити, ліквідувати не означає покращити. Зрозуміло? Будь-що, от ви живете, вам щось не подобається, ви вважаєте щось, ну, блін, фігово, треба тебе покращити, ви хочете, щоб це стало. Я хочу, щоб ви, ну, в майбутньому, голосуючи, приймаючи участь в політичному житті більш пасивно чи активно, хоч трошечки орієнтувалися, що вам особисто потрібно, що ви особисто хочете, або що взагалі потрібно суспільству. Ну, така спроба на цьому предметі. Він, до речі, називається студії. Тобто студії – це взагалі-то не урок, а обговорення. От зараз, в принципі, певний елемент. І минулого разу ми з вами працювали якраз в форматі студії. Я задав вам питання, ви відповідали. Ну, я думаю, що зараз я перейду до сьогоднішнього заняття після того, як розповім про залік. Зараз друга частина буде. Це буде все-таки більше ближче до класичної лекції. Елемент студії, отак от. Окей, тепер, будь ласка, поставте плюсики, хто вже подумав, що йому це подобається, це його ні до чого не зобов'язує, що він буде робити якраз проект, піде по цьому шляху, і мінус ті, хто, ну, не знаю, категорично проти, не будуть робити цього. Поки ви ставите це, я розповім вам про другий варіант здачі заліку. Цей предмет, ну, в принципі, я його не розробляв, тому що це, ну, доволі таки стисле своєрідне поєднання двох дисциплін. І я зорієнтувався на людину, яка випустила книжечку «Требін». Хто дивився в Classroom, бачив, що там я розмістив його. І як ця книжечка називається «Питання до заліку по дисципліні соціально-політичної студії». У нього насправді питань 78. Я подумав, що в принципі це трошки забагато, зважаючи на наші, да, реалії. І тепер як ви будете здавати заліки, що будете здавати його по питанням? По-перше, питання всі є. Там вони трошки специфічні, він шматочок своєї книжки опублікував, і я його скачав, да? Ну, там цього три питання перших. Потім є відскановані, один, відверто кажучи, я доволі швидко набираю, я намагався спочатку набрати ці питання, ну, набрані, два, здається, чи три питання, і також PDF-формат, я їх виставив, і відскановані. Ну, знаєте, так книжку клав, сканував, і там є трошечки, ну, іноді, ну так, я потім не редагував. Іноді є слова, які не зовсім, ну, я правильно написані, за контекстом, в принципі, 99% все читається. Тобто всі питання до заліку у вас є. Більш того, і сьогодні, і надалі, я буду вести заняття, орієнтуючись на ці питання, і давати вам відеолекції з цього, або вже в залі, якщо відмінять дистанційні заняття, розповіді по цим питанням. Дивіться, там також враховано ваше бажання, ну, або малою кров'ю, або може показати, що ви таки достатньо амбітна людина і хочете отримати там найвищий бал. Якщо хтось дивився в класрумі, там є файл з цими питаннями. Вони такі кольорові. Я не знаю, може когось збило з пантелику, але ідея така. Там першим червоним і жирним шрифтом виділено 8 питань. Це якщо хтось з вас вирішив, що йому є, ну, найнижчий бал, да, найнижчий, який дозволяється. Далі двійка, і там взагалі двійка без права XXXX. Двійка без права перездачі, тобто повторно треба проходити курс, ну, я ніколи такого не ставив. Тобто, давайте так, з Є до А. Тобто, якщо хто на Є, от зараз вам на Є поясню ідею, далі просто виберете 8 тих питань, вони там нижче окремо, 8 питань,
Ви вивчаєте їх достатньо так впевнено. І я під час заліку, так, методом тика, скажу, будь ласка, там, ось таке питання. Ви його на більш-менш зв'язно, ну, з розумінням, про що йде мова, розповідаєте, отримуєте залік. Все. Тобто ви вивчаєте цього 8 питань, якщо вам на Є. Якщо вам на Д, там є другий перелік, воно трошки іншим кольором виділено, ви вивчаєте 16 питань. Ну і так далі, там 32, і хто на А, ну це, в принципі, відмінно, це так, знаєте, ну, класно все, то там у вас 50 питань. Ідея зрозуміла? Ви собі зараз, зразу ж визначаєте, підходите до мене, я на Є, я, о, окей, зараз, значить, я беру з цього переліку. Питання задаю вам, і ви мені його відповідаєте, успішно відповідаєте, отримуєте, і ідете. Залік буде очно, ну, в принципі, може і в такому вигляді, як зараз, може в аудиторії. Подивимось, я не знаю, да, нас не почали бомбити, повинні були взимку, зараз весною почали бомбити активно. Як реалії нам дозволять, але так чи інакше ми будемо спілкуватися з вами. Чи зрозуміло те, що я пояснюю? Да. Поставте плюси, хто зрозумів. Я бачу, що, ага, ось, плюсики пішли, да? Олексій Пустовіт, і це, ага, це ви ставите, ось дивіться, я трошечки сам, вибачте. Ну, плюс, перед этим, плюс, хто вибрав предварительно себе перший формат. Так, тобто, ось, будь ласка, зараз, ну, добавте туди плюс-плюс, хай буде два плюси, це ті, хто виберуть проекти. Тому що зараз я, да, трошки тормознувся, да. І зараз ви поставили плюсики, хто зрозуміло. Так, три особи: Білалова, Котковський і ось вибрали проєкти. Чудово. Ну, зважаючи на кількість присутніх взагалі на занятті, це доволі високий відсоток. І ось всі зрозуміли про другий варіант. Да? Ну, як він схожий на звичайний, він тільки модернізований. Тобто, в принципі, він зважає на те, на яку оцінку ви хочете напружуватись. Хочете на Є, будь ласка, хочете на А, будь ласка. Але от на А треба більше напружуватись. Все зрозуміло? Так. Да. Окей. Тепер тоді, значить, у нас сьогоднішнє заняття, воно, в принципі, йде по питанням. І воно буде розміщено в класрумі. Ну, у вигляді файла, називається «Соціально-політичні студії як навчальна дисципліна». Це то з того, що я, по ідеї, повинен був почати з самого початку, але я трошки хотів, да, от, в напрямку політології, ми говорили про владу. Так, добре. І перше питання – це об'єкт і предмет соціально-політичних студій. В принципі, вам треба знати, можливо, хтось колись курсову, я не знаю, чи у вас курсова, диплом передбачаються, але там, в принципі, завжди в першому там вступі треба сказати про об'єкт і предмет. І вам треба орієнтуватися. Ці слова дуже схожі, ну, як на мене, можуть плутатися. Об'єкт – це об'єкт, да? От об'єкт, ось телефон – це об'єкт. Це частина реальності об'єктивна, яка залежить, вона не залежить від мене, от вона є, існує, да? І вона існує об'єктивно, тобто я на нього дивлюся, ви на нього дивитесь, ви всі визнаєте, що він є, і які в нього якості, да? Я, фактично, звісно, можу трошки з вами розійтися, да? Тобто, ну, наприклад, це хороший телефон, чи це взагалі там біда сучасності, да? Але так чи інакше ми про один об'єкт говоримо. Це взагалі об'єкт пізнання, взагалі об'єкт – це от частина реальності, яка досліджує. Зрозуміло? Так. Добре. Ну, що ж об'єкт соціально-політичних студій? Це суспільство. В його двох основних вимірах. Це в політичному житті та соціальному, а зазвичай найважливіше наш соціально-економічне. Це там, де пов'язано з грошами, з податками, з роботою, ну, мається на увазі професію і так далі. Ну, тобто, об'єктом є суспільство, ну, як групи, і як окремі індивіди,
об'єднані ті чи інші процесами співпраці, взаємодопомоги, суперництва і так далі. Ну, тобто те, що між нами відбувається. Це якраз об'єкт соціально-політичних студій. Предмет, предмет трошки інше. Предмет – це взагалі те, що ми думаємо з цього приводу. Тобто це вже суб'єктивне, це вже в голові. Це ті знання, які вже створили. Або ви, може ви ж можете насправді щось придумати абсолютно нове. Хоча це мало ймовірно, тому що багато вже що зроблено, але так чи інакше. Це ось інформація про найбільш важливе, або ну, взагалі-то все, що відомо про це явище. І ось, в принципі, воно звучить так. Найбільш суттєві відносини, сторони, властивості, ознаки об'єкта, ну, які досліджуються. І в даному випадку, які досліджуються, у нас є певна дисципліна, і, які досліджуються соціально-політичними студіями. Ну, а предмет звучить повністю саме соціально-політичних студій. Предметом дослідження є вивчення закономірностей функціонування і розвитку соціальної та політичної сфери. Ну, от, в принципі, на цьому можна було б зупинитися, але от автор дає, ну, Требін дає таке соціально-політичний сфер суспільства як цілісної системи в їх єдності та взаємозв'язку. Мені здається, це вже можна. Тобто ми, предмет – це закономірності, які вже досліджені, функціонування і розвитку соціальної і політичної сфери. Ну, я кажу, це, в принципі, цей предмет є поєднанням політології та соціології. До речі, я вам тому і розмістив, у нього є своя соціологія, підручник, розмістив підручник соціології, хто хоче глибше, може для проєкту, до речі, то беріть, може для проєкту ви хочете, ну, доволі багато різних підручників, повнотекстових, є по політології в ДОК, в форматі Word або PDF. Друге питання. Ну, ось, в принципі, кожний предмет, він складається з категорії принципів, понять, які створила ця галузь знань. Ну, тут дві галузі знань, поєднані в один предмет, це політологія та соціологія. І ось питання, да, категорії принципи та функції соціально-політичних студій починається просто з переліку основних категорій. І ось вони, так би мовити, орієнтують вас. Я їх зараз скажу доволі швидко, а потім ми дещо повторимо, але зараз це основне, да? Просто перелік. Соціальні та політичні інститути. Ми будемо, буде тема інститути суспільства. Це не мається на увазі інститут, в якому ви зараз вчитесь, це не навчальний заклад. Це така, скажімо, спосіб організації соціального життя, да, як там, політичні партії. Це один з інститутів суспільства, політичної сфери суспільства. І там, не знаю, судова влада, да, це також, ну, вони можуть бути більш масштабні, більш універсальні, більш конкретні. І, там, наприклад, поліція, да, це також інститут. Як соціально і політичний, до речі, також інститут. Значить, соціально-політичні інститути, влада, про владу ми з вами говорили, ну, два заняття, навіть три, і як суспільно-політичний феномен, влада, інститути, влада, особистість, як суб'єкт цих відносин, і лідерство та еліти, цих соціально-політичній ієрархії, тому що ми все-таки рівні за принципом, але не рівні за реальністю. Да? Тобто, ну, ну, зараз, наприклад, я викладач, ви студенти, да? То у нас от є працівники і викладачі, які колись були моїми студентами і зараз, от, по суті, являються моїми начальниками. Тому все це система, яка змінюється і рухається. І це якраз є ієрархія, да, соціальна, суспільна, політична. Політична культура, як явище, соціально-політичні процеси, соціальні відхилення
Це від норми, да? Є норма, є відхилення. Та конфлікти, що в принципі завжди відбуваються у нас практично дуже конфліктне суспільство. Громадська думка, на яку часто посилаються, до речі, доволі специфічний феномен. Я притримуюсь поглядів, що це артефакт, штучно видумана реальність. Громадської думки не існує, нам її не в'язують, ну це моя позиція. Але в принципі вона використовується як поняття для впливу на вашу думку. В соціально-політичній технології, я вважаю, що це якраз один з видів соціально-політичної технології, світова політика, там глобалізація і так далі. Да? Тобто ось оце основні категорії. Це те, що ви категорії, це найзагальніше поняття, знаючи, вивчаючи якийсь предмет, ви повинні, ну, розуміти ці поняття, дати їм хоча б приблизне визначення, або показати, що, ну, ви розумієте, про що йде мова. І знову ж, це категорії взяті з соціології та політології, трошки вони скорочено, менше їх, ніж було б, якби просто арифметично об'єднали. Але от на цьому зупинимось про категорії. Принципи. Ну, тобто це якраз висновки з усіх законів, категорій, від яких ми відштовхуємося. І ось в соціально-політичних студіях за Требіном є такі принципи. Вони доволі цікаві і важливі, щоб ви орієнтувалися взагалі в сфері соціально-політичних знань, в гуманітарній сфері, тому що вона специфічна, вона принципово відрізняється від природничої сфери. Зараз, в принципі, у нас переважає такий підхід, що наукою може і має право називатися тільки те, що експериментально можна перевірити. Але суспільство – це явище, яке не можна засунути десь в якусь лабораторію і там експериментально перевіряти, принаймні людей, це буде неетично. Ну, експеримент, який провели з нами там більшовики-комуністи, це просто величезна трагедія, да? От, яку ще, до речі, переживають кілька країн, там, наприклад, КНДР і так далі. Ну, тобто це специфічно, тому гуманітарна сфера, вона є наукою, але має свої особливості. Хоча для всіх наук, ті принципи, які я буду говорити, вони мають значення. Перший принцип – це наука не безстороння. Тобто ми не можемо бути якось, ну, дивитися, ну так, знаєте, холодний разум нам. Все одно ми, як, знаєте, дивимося, як, наприклад, там, не знаю, як мікроби там між собою живуть та взаємодіють. Це ми, це ж про нас, і ми включені в цей процес, тому можемо бути суб'єктивними і можемо помилятися. Наука не безстороння. І всі вчені, ну, члени суспільства. Є такий термін, зараз мені треба буде пояснити. Емпіризм не може бути чистим. Він передбачає певну апріорність. Ну, емпіризм, емпіріо, це означає відчуваю в перекладі з латині. Тобто це принцип, за яким побудована сучасна наука. Там не наука середньовіччя, наприклад, да, де основою було іслам, ну, релігія, іслам або християнство. А ось якась священна книга, да, тобто вивчали священну книгу, це істина від Бога і так далі. Тобто тут сумніву не було, але треба було правильно розтлумачити і зрозуміти текст. Ні, ми тепер як текст сприймаємо реальність, я відчуваю, от відчуваю, що є якісь предмети навколо мене, так, от мишка, наприклад, я от відчуваю. І від цього, це якраз є доказ реальності цього феномену, об'єкту, і від цього тільки відштовхуюсь. Ну і він не може бути чистим. Ну, насправді, якщо соціально-політичні явища, вони складні, вони неповторювані, мало повторювані. Треба виходити з якогось апріорі. Апріорі – це якась позиція, яка ще до того, як ми почали щось розглядати. Ну, наприклад, апріорі ми думаємо, що людина розумна істота. От я, наприклад, дуже серйозно сумніваюся, я ще серед тих циніків, умовно кажучи, да, мізантропів, які не дуже люблять людей, я вважаю, що людина, ну, я б так сказав, не зовсім розумна істота. Або ще питання, не вирішено, ми розумні істоти чи ні, да, тому що ми можемо себе самознищити. Ми вже на межі цього, тому, ну, таке.
Це другий був принцип. Да. Третій принцип. Істини не є загальними і універсальними. Тобто все, що в науці є зараз, на сьогодні, вони не можуть бути, знаєте, там, як якісь скрижалі написані в вічності, все, вони абсолютні, вони для всього Всесвіту, вони повністю, вони не є загальними і не універсальними. І їх, в принципі, вже й відкриті істини ставляться під сумнів. Це не релігія, в релігіях є догмат. Там, наприклад, догмат про трійцю. Так? Бог існує як трійця. Специфічний догмат, він один і якось його троє. Ну, це треба просто повірити. Так? А в науці іначе. Істини весь час ставляться під сумнів. Вони перевіряються і в них, в принципі, щось може відмовлятися. Як, наприклад, частково, якщо говорити про фізику Ньютона і фізику Ейнштейна, вони мають межі, де пересікаються, вибачте, межі, де пересікаються, і фізика Ньютона в певних умовах правильна, але в умовах інших, там, да, при швидкостях, близьких до швидкості світла, її треба відкинути і орієнтуватися на іншу фізику. І ось наступний принцип. Суспільство знавство шукає не просту, а найадекватнішу інтерпретацію складного. Ось, в принципі, зараз, ну, це така цікава, доволі розповсюджена в новому і новітньому часі ситуація, коли орієнтуються на населення, на демос, на народ. Це якраз в демократіях. А народ хоче простого, він складного не розуміє. І йому дають прості рішення, от, да, ну, популярно, простіше. А, давайте от відстріляємо в фільмі там «Слуга народу», відстріляємо просто Верховну Раду і буде нам всім щастя. Ну, це просте рішення, да, але, в принципі, просте не означає правильне. І треба шукати не просту, а найадекватнішу інтерпретацію складного, тобто найточнішу інтерпретацію. Вона може бути, да, недоступна для частини людей. Ну, мені, на мою думку, вибачте, знову ж, да, у мене є свої погляди на це, і я маю право на їх висловлювати. У нас вільна країна. Я думаю, що десь якби відсотків 60 не ходило на виборчі дільниці, наше життя покращилось. Вважайте це моїм проєктом. Жартую, але, в принципі, ну, і жартую, і ні. Наступний принцип. Причини нашої зацікавленості у раціональній поведінці полягає в тому, що вона веде до кінцевої мети. Ну, ось наскільки наша поведінка раціональна, я вже висловився, але все-таки ми думаємо, що ми розумні істоти і досягаємо якоїсь кінцевої мети. Тобто ми хочемо, ну, наприклад, щоб в суспільстві було більше щастя. Був недавно там День щастя. Ну, от, що таке щастя, окреме питання, але хочемо, щоб його було більше. І оце наша мета. Ну, а хтось хоче вийти заміж, а хтось хоче, там, не знаю, стати мільярдером, а хтось хоче просто, не знаю, займатися своїм хобі. Тобто ми орієнтуємось ірраціонально, да? Орієнтуємось в русі до нашої мети. Як психолог скажу, що дехто навіть не знає, до чого він рухається, але це знову. Тобто і раціональність перебільшена. І раціональність, шостий принцип, заснована на сумісності політики і моралі. І ну, ось це доволі складне питання, тому що насправді політика, реальна політика в житті – це доволі брудна річ. Я, як людина, яка спробувала там стати депутатом міської ради, бути членом певної партії, я побачив, зайшов, подивився, вибачте, понюхав, відчув сморід невпинний і вирішив, що в цьому я не хочу забруднитися, і мені стало огидно, я вийшов. Це була соціалістична партія, колись Мороз і перша революція помаранчева, да, там, і в мене батько мав до неї відношення, захищав того, хто став потім головою обласної ради. Я захищав суда, батько мій адвокат. І він так сказав, ну ось там піди, може ти там достанеш міським депутатом і так далі. Ну, виявилось, що не важливо, хто ти, важливо, чи є в тебе 20 тисяч баксів,
Є 20 тисяч баксів, ти становишся депутатом міської ради. До речі, такса досі десь така. І ось так, да, наскільки пов'язана політика і мораль, яка мораль, яку мораль сповідують політики, це доволі складно. І хоча, в принципі, по ідеї, ми шукаємо якогось дуже чисту, морально чисту людину, якогось такого, знаєте, Ісуса політичного, який буде от за людей, нічого для себе. Ну от, скажімо так, якщо на моєму прикладі і повірити, що я моральний, то я зайшов і вийшов. То можете розуміти, що тут ті, хто там залишаються, навряд чи доходять до вищого рівня. Ну, саме таким, зберігши свою мораль початково. Там якась аморалізація відбувається. Добре, що він зберіг, якщо він зберіг хоча б основи. Знаєте, якийсь, ну не став твариною повністю. Це найкраще. Чекати, що він буде просто, ну, ангелом во плоті, якимсь святим, якому нічого не треба, грошей не треба, чогось не треба. Це просто дурниці. Так воно в житті не відбувається. Вибачте, ну це ми, думаю. Коментарі також не зайві. Так, ми закінчили ці принципи і про які функції. Соціально-політичні студії мають функції. Описово. Описати реальність, описати політичну та соціально-економічну реальність. Пояснювально, ну чому так відбувається, да? Це явище, ну там така-то причина, зараз я вам пояснив, да, чому в політиці чекати абсолютно чисто моральних людей, це просто дурниця, так не буває, і можна весь час, да, мріяти, що так буде, але, будь ласка, ваша справа. Прогностично це, ну, намагатися передбачити. Да? Ну, наприклад, я передбачив напад на Україну ще в грудні і готувався до нього ще в грудні 21-го року. Ну так, да. А хтось з моїх знайомих розумних людей 23-го ще вірив, що нічого не буде, а 24-го вже зрозумів, що почалося. Інструментально в розробці певних проєктів для прийняття рішень і досягнення якихось змін, якихось результатів. Да? Ідеологічну, ну тобто, в принципі, це ідеологія, це система цінностей. Ну, ми все-таки повинні на щось орієнтуватися. Наприклад, гасло «Україна понад усе» – це одна з цінностей. Да? Тобто, моя країна, моя батьківщина, для мене я готовий віддати за неї життя. Україна понад усе. В одному з тлумачень, да? Хтось приписує це тлумачення «Deutschen über alles», от якщо, як може так, це німецьке гасло, Німеччина понад усе, але це гасло Третього Рейху, і проводять, звісно, наші вороги ці аналогії, але я думаю, що для більшості з нас Україна понад усе – це не завоювання інших країн, а просто здатність боротися за свою батьківщину і навіть віддати за це життя. Ну, це цінність, за цінності, да, за цінності вмирають. Це за що готові ми навіть вмерти. Ну, цінності не мається на увазі, да, там, 100 гривень, да, або там, хоча хтось і за 100 гривень помре. Третє питання. Закони та закономірності соціально-політичної сфери суспільства. Тут треба спочатку уточнити вам, да, по ідеї, ви повинні б знати, в чому різниця між законами і закономірностями. І, в принципі, я це зроблю зараз коротко. Закон визначає, знаходить причинно-наслідковий зв'язок. Тобто є причина, є наслідок. Якщо за одною і тою самою причиною необхідно, істотно, постійно, стійко виникає той самий наслідок, то це є закон. Я трошки спрощую. Іншими словами, якщо ви підходите, от граблі лежать оцими шипами вверх, ви наступаєте, граблі піднімаються, дають вам по лоба, ну це явище таке, да? Ви підходите другий, третій, десятий. Ну якщо воно повторюється, то це вже закон. Жарт. Звісно, я в цьому місці завжди використовую певну таку загадку. Давайте трошки для
переключення я вам її задав. Давайте, одна і та ж сама людина, вона падає з п'ятого поверху і не розбивається. Взагалі, от така встала, все нормально. Як ви думаєте, це випадковість чи закономірність? Інтересний вопрос. Закономірність, наверное. Ну, ви так, а, я знаю, відповідь буде та, яка не очікується. Добре, у вас, ви спробували відповісти. Давайте, та ж сама людина з того ж п'ятого поверху падає і не розбивається. Це випадковість чи закономірність? Випадковість. Випадковість. Ще раз, посилі. Третій. А, вибачте, Сабіна, повторіть, я не почув вас. То я теж сказала випадковість. Випадковість. Просто тоді звук не зовсім. І третій, четвертий раз, вже я не буду затягувати, тобто у нас обмаль. Знаєте, яка правильна відповідь в цьому анекдоті? Це звичка. Ну, звісно, це жарт. Але поїди, я так думаю, вам трошки запам'ятається поняття, да? Що закон – це необхідні, істотні, стійкі, повторювані відношення між явищами. Ну, відношення між явищами – причина. Одна явище є причина, інша – наслідок, які виростають із певних закономірностей. І основні ознаки, щоб посилити зрозуміти. Оце закон. Закон суспільства, закон природи. Ну, до закону природи точніше було б сказати, бо закони суспільства мають особливості. Закон може вступати в дію лише при наявності певних чітко визначених умов. Тобто от в певних умовах буде причина обов'язково буде давати один і той самий наслідок. Одна й та сама причина. При цих умовах закон діє завжди і скрізь без будь-яких винятків. Ну, зрозуміло, да? І цей вислів «виняток лише підтверджує закон» – це, в принципі, нісенітниця. Мова йде не про закон, а про закономірність. Бачите, слова схожі. І ось, в принципі, є різні закони. Стосовно них є різні, так скажемо, думки, наскільки вони насправді є законами. Але нам це не важливо, у вас буде в лекції там класифікація законів, які вони бувають там, за які діють універсальні на всіх етапах розвитку суспільства, на якихось окремих кількох, наприклад, да, і не лише на окремому одному етапі і так далі. Там на усіх системах політичних і суспільних кількох або тільки в одній. Ну і так, ну це ступінь загальності і так далі. І ми зараз перейдемо до закономірності. Тобто, от що це закономірність, це міра ймовірності, що наступить подія. По суті, можна сказати, що це, що стосується суспільства людини, це не закони, це закономірності. Тому що те, що сказано в мене на початку, ті ж самі умови. Вони ніколи не повторюються. Тобто воно може бути схоже, дуже схоже, але буде все-таки інакше. Бо людство розвивається, воно еволюціонує, принаймні технологічно еволюціонує західне суспільство. І якщо там, наприклад, да, от, за моє дитинство, ми не знали, що таке мобільний телефон. Взагалі це була фантастика. Да? Телефони десь стояли навіть не вдома, а на вулиці, і то вони стояли з обірваними проводами, так, ну, ним навіть ну, на квартал, може, один міг бути телефон, який працював, і то не завжди довго. Да, потім його знову обривали якісь доброзичливі, хороші люди. Потім з'явилися стаціональні в квартирах, потім з'явилися радіотелефони, така здорова штука, яка, блін, вбити нею можна було. Ну, але ви зараз, може, думаєте, що все життя всі жили з цією технікою. І це дуже суттєво змінило наше життя і, до речі, і звернення до мене. Да, я оце так не хотіла, я так взагалі не роблю, але я полізла до нього в телефон і побачила, і капець відносина. Ну, такого не було просто. Або де ти? А чого ти не вдома? Да, чого ти мені не дзвониш? Ну, просто не було. Якщо він не був, то до нього не докричишся через рупор десь. Треба просто чекати і набратися терпіння.
вибачте, і жарт, і сміх, і гріх, але, в принципі, ви розумієте, да, що закономірність – це міра ймовірності настання будь-якої події. Чому? Тому що, в принципі, в житті суспільства нічого не повторюється. Умови не можна відтворити повністю, тому всі, все, що ми знаємо про суспільство, це закономірності. Да? І ну, в нашому випадку соціально-політичних студій, ну, можна, наприклад, розбиратися в такій закономірності, щось авторитарна система, яка, наприклад, зараз в Росії, да, в Рашці, авторитарним, бо Путін був авторитарним правителем, вони зараз перетворюються в тоталітарний, але поки що можна так ще. Авторитарна система для зміцнення стабільності об'єктивно потребує максимальної концентрації влади в руках однієї людини, да, або групи людей. Застосування насильства, ну, наприклад, зробити такий фейковий терористичний акт і залякати людей, сказати, якщо ви не будете мене слухати, ці терористичні акти будуть продовжуватись, а я буду мочити їх в сортирах. І люди такі: о, слава Богу, наш великий Путін нас рятує від всього-всього. І ось таким чином, залякуючи штучно своє населення, можна от і казати: ну, бачите, без мене ж ви загинете. Це авторитарна система. Демократична система передбачає завжди деконцентрацію влади в кількох гілках: законодавчі, виконавчі, судові, ЗМІ, як інформаційна влада. Да, от. І вона опирається не на залякування, а на зацікавленість, згоди і консенсус. Ну, це якісь такі, як то кажуть, закономірності, як діють системи, політичні системи. Ну, в принципі, заперечити важко. Треба тільки розуміти, на якій стадії ми стоїмо. На авторитарній зараз. Є питання, на якій зараз ми стоїмо. Теоретично, де юре, на демократичній, а реально, де-факто, на авторитарній. Чим воно закінчиться, це ж ми з вами побачимо. Четверте питання. Загальнонаукові та спеціальні методи соціально-політичних досліджень. Ну, метод, да? Що таке метод, треба сказати спочатку. Це така конструкція, певний план дій, як ми будемо це робити. Да? От, і, якщо ми говоримо про соціально-політичні дослідження, то це якраз методи, способи прийому дослідження соціально-політичної реальності, вивчення закономірностей, про які тільки що говорили, створення відповідних категорій, що становлять її предмет. Тобто, ну, про предмет ми також говорили, це всі знання, які є в цій галузі, це є предмет. А об'єкт – це буквально те явище, яке ми досліджуємо. Повторюю, щоб трошечки пов'язати матеріал, і ви орієнтувалися в ньому. І, в принципі, при дослідженні будь-якому, як і соціально-політичних процесів та об'єктів, використовують загальнонаукові і спеціальні методи. Оця, вибачте, жартую, хвігня, вам треба буде також писати і вступі до будь-якої дослідницької роботи, або курсової, або дипломної, випускової роботи, іноді її називають. Там якраз які методи ви використали, і ви будете писати загальнонаукові та спеціальні методи. Загальнонаукові, вони всюди однакові. І оце їх треба просто знати, або, не знаю, десь зберегти собі і всюди повторювати. Да? Тобто вони стосуються будь-якого пізнавального процесу. Пізнаю я там, чи, не знаю, вибачте, зраджує мені дружина чи ні, пізнаю я там, як функціонує успішно, не знаю, та чи інша політична група, чи, не знаю, як біологічні системи розвиваються, будуть всюди ці, тобто все пізнання пов'язано з цими загальнонауковими, загальнологічними, бо ми використовуємо логіку. Логіка – це, так би мовити, що ми робимо з інформацією, щоб пізнати. Тобто, незалежно від того, що ми пізнаємо, ми завжди робимо це. Тобто, загальнонаукові, вони
є і загальнологічними. І ось це такі методи, вони класично, я ж кажу, можна. Аналіз та синтез. Аналіз, вибачте, кожна маленька дитинка, особливо хлопчики, роблять умовно аналог аналізу, коли розбирають свою іграшку. Вони хочуть розкласти явище на складові частини. А ось тут оце мухи віддільно, котлети віддільно. Оце аналіз. Да? І ми розібрали, ага, оце воно складається з таких частин. А, воно ж їздило, збираємо назад, не їздить. Збираємо назад, це другий метод, синтез. Вони парні, ці аналіз та синтез. Розібрати це аналіз, зібрати докупи, це синтез. І ось, в принципі, треба, щоб воно потім їздило, або зібравши, воно мало таку ж саму цілісність, як було до того, як ми розібрали. Тобто, тут, в принципі, це аналогія, яку я зараз використовую, але, в принципі, до речі, аналогія – це також один з методів пізнання або пояснення, тобто так, або пізнання взагалі, або пояснення іншим якогось знання. Аналіз, синтез і друга пара – індукція і дедукція. Ну, слова ви чули, мабуть, іноді і в такому більш вузькому значенні. В різних науках вони можуть використовуватися, наприклад, індукція в фізиці. Ну, тут це як загальнологічні поняття використовуються. Індукція – це коли знання рухається від на русському часного. Ну, давайте так, зараз щось не перекладається. Від часного к общому. Від час к загальному. Тобто ми от індуктивно вибудовуємо і приходимо до якогось висновку. В принципі, я вам пропонував від випадків до узагальнень рухатись у тому анекдоті, ну, про п'ятий поверх і падіння. Це якраз індукція. Да? Дедукція – це є вже якесь уявлення, і ми рухаємось від загального, навпаки, да, до окремих випадків, які є наслідками або окремими моментами цього судження. Тобто індукція і дедукція – це ще одна парна, загальнонаукова, загальнологічна, от така от парні методи. І їм відповідають абстрагування, узагальнення, тобто абстрагування, це треба от від чогось, що ми вважаємо не важливим, другорядним, оце все відкинути і ось розглянути. Да? Це не впливає на процес, ми вважаємо. Оце відкидаємо, відкидаємо, відкидаємо. І тоді абстрактно, ну, найбільшими абстракціями є, наприклад, числа. Да? Тобто, в принципі, немає в світі одиниць, там, двійок, кількості. Є там одна цеглина, дві цеглини, один помідор, два помідори, а ми вже вивели абстракцію, да? Тобто одиниця, двійка, і на основі цього виникла там арифметика, алгебра і так далі. Тобто це вже певний рівень абстракції, який, в принципі, от, ну, не залежить, про що йде мова, да? Вже залежить навіть від того, як ми там розуміємо ці цифри і так далі. Є шлях від конкретного до абстрактного, є шлях від абстрактного до конкретного. Знову це такі парні. Да? І вони, до речі, повинні бути якось сумісні. Да? Тобто, що пройшовши туди, пройшовши і іншим варіантом, воно все складалося докупи, все було, в принципі, логічно і доказово. Ще один метод – поєднання історичного та логічного аналізів, тобто як воно відбувалося в часі, так воно повинно розвиватися і в логіці. Це окреме велике філософське питання, ну, тобто не буду, просто так коротенько залишу пояснення, да, що як воно в житті послідовно, хронологічно відбувається, так от і логіка повинна також слідувати. Тобто логіка є описанням реальності,
описуванням реальності, вона, хоча в логіці є свої особливості, властиві тільки їй. І ми повинні, щоб це якось співпадало. Ну, от, якщо історію вивчали, хронологічний принцип, він тут, там, як то кажуть, найпростіший варіант використання такого загальнонаукового. Ще один важливий момент – моделювання. Моделювання – це створення якоїсь зменшеної копії якогось явища об'єкта, який може нам дозволити відтворити, да, от ті явища, які в великому об'єкті. Ну, ну, наприклад, ми можемо зробити модель літака, поставити її в аеродинамічну трубу і подивитися, як воно літає, не створюючи великий літак і кидаючи на те великі гроші та ще й життя пілота, да, без такого якогось ризику. Є після того, да, як розвинулися відповідні галузі знань, є математичні, коли з'явилися відповідні інструменти, кібернетичні, прогностичні методи тощо. Ну, ось, в принципі, скажу, аналіз синтезу загальні, індукція, дедукція, абстрагування, шлях від абстрактного до конкретного, від конкретного до абстрактного, поєднання історичного і логічного аналізу, моделювання. Це от класичний набір, такий джентльменський набір цих загальнонаукових, загальнологічних методів. Спеціальні методи, в принципі, вони якраз повинні враховувати специфіку досліджуваного об'єкта і дають, в принципі, специфічну інтерпретацію цього об'єкта і орієнтуються на якийсь особливий підхід до нього. І ось я вам зараз скажу сутність, поясню тих методів, які спеціально використовуються в цій галузі знань про суспільство. Системний підхід дуже важливий, дуже коротко, але звертаю вашу увагу, що дуже важливо взагалі навчитися мислити системно. Тобто все, що в цьому світі існує, воно існує як елемент якоїсь системи. І одночасно, да, елементи впливають на всю систему, і система впливає на елементи. Ну, на перший погляд, здається, що якщо елемент маленький порівняння з усією системою, ну, наприклад, група ваша, там, навчальна група, або зібралася ви на пікнік, зібралася оця кількість людей, це є система, ну, така короткочасно вона триває, і отам, в принципі, ну, всі сказали, ні, будемо пити вино, а ви так, а ні, блін, я не хотів. Ну, будете змушені нібито підкоритися. Але цікаво, що є зворотній зв'язок, він потужний. Якщо тільки один елемент системи суттєво зміниться, зміниться вся система. Тобто ось зв'язок елементів, вплив системи на елемент, елемента на систему, це дуже важливий момент. При тому, що система є різних рівнів, наприклад, система, ось така ваша група маленька, да, на пікнік зібралася, це система, але людина окрема, це також система, і він складається з певних підсистем, наприклад, ну, печінка заболіла, так, значить, відповідна фізична система у нього дала збій. І якщо подивитися глибше, я не буду зараз прикладами багатьма підтверджувати, то у кожної системи є надсистема, то, що існує над, і підсистема. І, в принципі, це дуже важливо, бо ми, те, що впливає на систему, це якраз і надсистема може впливати, і підсистема може впливати, це взаємозв'язано, це системний погляд на світ. Ось такий спеціальний метод дослідження використовується, хоча він зараз стає універсальним, я б його включив би в загальнонаукові. Стосовно соціально-політичних знань, використовується ще антропологічний підхід. Це якраз визнання природи людини, ми ж природні істота, ми з природи, об'єкт природно, тобто виникли внаслідок еволюції, як родова істота. Маємо стійкий набір потребностей, їжа, житло, безпека
і так далі. І там якраз три для європейської цивілізації важливих моменти, про які треба сказати, це що ці наші, да, потреби, вони сталі, і що люди рівноправні, незалежно від раси, національності і так далі. Рівноправні, до речі, хочу підкреслити, не означає рівні, тобто не означає, що вони однакові, але вони рівноправні, мають рівні права, да? Тобто, от, але мають свої якісь особливості, але рівні права. Тобто не плутайте, до речі, доволі часто рівноправ'я плутають з рівністю. Тобто, якщо ти високий, тебе скоротити. Тобто рівністю всі такого зросту однакового. Ну, давайте відрубаємо тобі ноги або голову по плечі. Жарт. Зрозуміли, да? Другий – це універсальність і рівноправність людей. І те, що у нас є невід'ємні, це якраз європейська цивілізація на цьому тривається, на права людини і їх пріоритет стосовно суспільства. Ми маємо право, я кожен суверен, у мене є право на те-то, на те-то, на те-то, на те-то, і в Конституцію читаємо, там всі основні права людини записані, ну, здається, вперше вони так цілісно записані в американській Конституції, хоча тут, якби мені не сумно було визнавати, можу і помилятися, що в іншому документі. Ще один підхід – психологічний. Тобто, ми всі залежимо, як то кажуть, від того, що у нас тут в голові, в нас, на душі. І кожен з нас відмінний від іншого, і як конкретний індивід може діяти, і треба враховувати специфічні якості, як групи всього суспільства, так і кожного індивіда. І іноді тут якраз виникає питання, що одна людина може її там вчинок якось на цю історію змінити там Наполеон під час певних подій і так далі. Ну, тобто, все-таки психологічний підхід важливий, він уточнює і робить більш близьким до явищ також наше це гуманітарне знання. І все-таки, якщо ми робимо на індивіда, то це таке, да, Бог його знає, що йому у нього на думці, що йому зараз стрельне в голову. Але, в принципі, ми можемо визначити типові механізми психологічних мотивацій. І цим займається і психологія, соціальна психологія, соціологія і так далі. Да. Наступний підхід – нормативний або нормативно-ціннісний. У нас, в принципі, він орієнтується на наші загальні європейські західні цінності, справедливість, воля, повага до людської гідності тощо. Ну, і ми на це якраз, да. От якщо це буде якась мусульманська культура, то там будуть, наприклад, на певні положення ісламу цінності. Хоча там теж не так вже і принципово відмінно, ну, тому що християнство і іслам доволі близькі релігії. А буддизм, ну, там може бути доволі суттєво відрізнятися. Інституціональний підхід – це вивчення соціальних інститутів. Я вам вже казав, що, наприклад, поліція – це соціальний інститут. Тобто опиратися на вивчення конкретних інституцій і їх, як вони діють, специфіка. Діяльнісний підхід – розглядати все, що відбувається, як специфічний вид діяльності. І ось в даному випадку він доповнюється, ще є такий біхевіористський підхід, це напрямок психології, його можна було б логічно туди з психологією підставити, але так, це таке переконання, воно досі існує, що ми не дуже все-таки різноманітні істоти і такі вже індивідуальності, а що, в принципі, на один і той же самий стимул ми відповідаємо одною і той ж самою реакцією. І можна, в принципі, як витресилувати нас на те, щоб ми на один і той же самий стимул давали ту ж саму реакцію, наприклад, на слово «Хайль» відповідали Гітлер, да, піднімали руку, знову жарт, не історичний. І от одночасно, що в принципі це можливо, тому що ми прості істоти.
Ну, знову ж, лежить в таких певних технологіях, які зараз використовуються. Ще один підхід – це порівняльний. Ми можемо порівнювати схожі або навіть доволі віддалені явища, і це один з підходів. І останній з переліку підходів – субстанціональний, тобто шукати першу основу. От на основі того, що в політиці перша основа – це влада, я робив перші наші зустрічі, присвячені владі. Ну, наскільки вони успішними вийшли, на жаль, через тривоги кожен раз частина заняття пропадала. Тепер п'яте питання – методи емпіричних досліджень. Емпіричник, як вже казав, це якраз сучасна наука, вона виходить з цього принципу, що треба не те, що ми думаємо, а те, що ми бачимо, те, що ми сприймаємо через органи відчуття, це основа, а те, що ми вже думаємо, це ми можемо думати і так, і так, і так, і так, це, в принципі, вже, як кажуть, варіативно. І ми повинні триматися на основі емпіричних знань. Ну і потім, це Френсіс Бекон, такий філософ був, він висловив цю ідею, а потім її доповнили ще методом експерименту. Тобто, ага, ти стверджуєш, що воно отак от працює. Ну, покажи експериментально, докажи, що ось оце, ти зробив це. Ось точно закон, бо закономірність ось є. Да, бачите, ось такі результати, вони повторюються, необхідні, стійкі і так далі. Як ми казали, закон, закономірність, ось це зв'язок ми бачимо. Ага. От все, що доведено через експеримент, це якраз і є наука, наукове. Це такий зараз погляд переважає. Гуманітарне знання за цим таким жорстким, якщо буде, воно не є науковим, воно є таким довільні припущення. Але будь-яка гуманітарна наука, вона прагне все-таки бути доказовою, і намагається якось все-таки залучити експеримент. Хоча в деяких випадках це просто неможливо. І ось експеримент – це базовий метод емпіричних досліджень. Ми будуємо гіпотезу щодо причинно-наслідкових зв'язків, що одне явище закономірно, стійко і так далі породжує інше явище, і перевіряємо. І у нас в соціально-політичній сфері теж проводяться експерименти, але якщо звичайне уявлення у вас про експерименти, це так званий лабораторний експеримент, тобто десь в яких штучних умовах, не знаю, там беруть, ну, вибачте, може кому неприємно стане, але там, коли десь вивчають ту ж анатомію, а психологи тут є, вам будуть вивчати анатомію центральної нервової системи, я цю дисципліну читаю зараз, то чи вивчали вже, то там, наприклад, повторюють, якщо в спеціалізованих біологічних вишах, медичних вишах, беруть живу жабку, відрізають там мозок на певному рівні на зорових таких бугрів і кладуть туди там кристалик солі і дивляться на її рефлекси. Да? Тобто вона, от, якщо кристалик солі впливає на її центральну нервову систему, то вона там збільшує або зменшує швидкість реакції. Ну, от така от, в принципі, це лабораторний експеримент. Ну, звісно, з людиною зробити так можуть тільки ізовіри, і навіть, в принципі, да, зараз доволі складно навіть з тваринами це робити, тому що всі різні товариства захисту тварин, ну, проти того виступають. І ось переважно на цій сфері використовується так званий польовий експеримент в полі, тобто так, як воно в житті, близьке до природних. І польові експерименти поділяються на два. Це активно спрямований, і там є якийсь експериментальний чинник, тобто якась ситуація створюється штучно, і дивляться, да? Ну, наприклад, один з експериментів, це впала людина, да, от, і багато людей ходить, скільки відреагує. Є цей експеримент, показав, це соціально-психологічний експеримент, що якщо людей менше, підходить частіше, якщо людей багато, можуть взагалі не підійти. Кожен, це феномен свідка, кожен, в принципі, а чого це мене, ну, інших не стосується, мене не стосується, і люди як-то
можна померти там серед натовпу. Ну, я трошки все узагальнюю, трошки драматизую, але насправді таке. Це якраз активний спрямований експеримент. І природний, коли просто, в принципі, дивляться, як воно відбувається в житті, помічають певні повторювані зв'язки між явищами. Окей, так, це якраз експеримент базовий, наскільки він до тієї реальності, де соціально-політичної, можна застосувати, це окреме велике питання. Не завжди, але намагаються. І надалі, що ще? Да? Опитування. Опитування ну, проводиться двома методами, два варіанти. Є інтерв'ю і анкета. Ну, думаю, за назвами ви знаєте, інтерв'ю – це коли вас запитують або за детально розробленим планом, або стихійно. Ну, от, в принципі, найчастіше розробляють якийсь листочок, перелік питань і задають питання. Іноді просто, а що ви думаєте з приводу цього? Ну, це якраз довільне інтерв'ю, звичай якраз з розробленим детально планом. І анкета – це дають вам листочок, і ви також за переліком якихось питань, ну, заповнюєте, да, даєте відповіді. Це опитування, входить, да, два варіанти – інтерв'ювання та анкетування. Спостереження. Ну, от, в принципі, да, коли я вам говорив про польовий експеримент і в природній, то там, в принципі, якраз спостерігають за те, як відбувається, але також має поділ на два варіанти. І є приховане спостереження, тобто ніхто не знає, що за ними спостерігаються, і включене спостереження, тобто ти учасник подій, і, в принципі, вони знають, але ну, якось так, да, не проти вашого спостереження. І тоді, в принципі, в тому є свої переваги і недоліки. І зараз використовують такий варіант приховано інструментальне спостереження за допомогою технічних засобів. Да, тобто, і так скажемо, потім дивляться ці записи. Архівні дослідження. Тобто ось можна досліджувати суспільство, людей за допомогою тих документів, які залишились внаслідок діяльності тієї чи установи суспільства в цілому. Ну, дивляться, переглядають, роблять якісь висновки і так далі. Ну, ще цікаві такі моменти, які вам, може бути, да, вони найбільш сучасні і мають такі більш сучасні назви. Наприклад, контент-аналіз. Це контент, це зміст. Аналіз змісту перекладається. Контент-аналіз використовується для аналізу текстів. От беруть якісь документи, можуть, до речі, архівні, можуть бути сучасні. Це контентний аналіз зазвичай до сучасних. Ну, беруть якісь там статті, які вийшли там протягом тижня, і виділяють ключові моменти, ключові смислові одиниці за рахунок підрахунку, скільки разів вони використовуються. І тоді співвідношення, ага, оце було головним, про це говорили найчастіше, це контент-аналіз. Да? І ще доповнює або, в принципі, якраз да, покращує метод івент-аналізу, аналізу подій. Тобто те, про що говорили, а тут які ж все-таки події, яка динаміка була, і що було, які тенденції. Для івент-аналізу використовують 5 таких, ні, 4 пункти. Тобто з'ясовується по інформації, яку досліджують, хто, що, стосовно кого і коли. Ну, або, якщо трошки більш точно казати, науково, суб'єкт-ініціатор, хто це робив, да, там розстрілювали 4 таджики, розстрілювали, або 4 особи, хто його знає, таджики чи не таджики, 4 особи з автоматом розстрілювали, сюжет, що розстрілювали, да, хто, 4 особи, стосовно кого, людей, учасників концерту, да, там, або людей, які прийшли на концерт. Дата подій, коли. От, ну, це було. Зараз точно вже не скажу, вже 2 дні, здається, прийшло. І ось це зводиться в єдине, обробляється комп'ютером, це івент-аналіз. І ще, до речі, в політиці доволі часто, може, і ви будете колись учасниками таких досліджень,
Це методи збору інформації, якісні методи збору інформації, називається case study та фокус групи. Так от, case study – це дослідження окремого випадку, кейс – окремий випадок. Ну, на окремому випадку розглядають цілий клас феноменів. Да? Тобто беруть, вважають, що він такий якийсь показовий, що він ну, відображає, як воно ну, зазвичай відбувається, і його досліджують. Окремий випадок – це кейс стадія. І метод фокус-групи – це збирають групу. Група гомогенної структури. Гомогенна структура – це люди ну, певного, ну, визначають вже за якою ознакою, певного однакового, ну, наприклад, студенти. Да? Студенти чоловічої статі, так от буде більш гомогенна. І задавати їм питання під керівництвом модератора, з'ясовувати, ну, наприклад, чи подобається вам ця реклама, да? От, чи хочеться вам купити це, чи як ви взагалі на це реагуєте? Ну, це гасло, да? Там, прийде весна, саджати будемо. Да? А ви кажете, о, класно, просто заходить, всім подобається. І оце, в принципі, сфокусоване групове інтерв'ю, це метод фокус-групи, використовується, до речі, в маркетингу, і в політичному маркетингу і так далі. Окей, зараз у нас час спливає, залишилось 2 хвилини до закінчення. Слава Богу, не було, здається, да, у нас тривог, пройшло нормально. Чи все зрозуміло? Чи є запитання? В принципі, мабуть, немає. Багато просто матеріалу. Багато матеріалу, будь ласка, це дуже добре, дуже доречно, що ви сказали. Передивіться, знову ж, я знаю по собі, що комусь цікавіше слухати, комусь цікавіше читати. Тобто все це буде в текстовому варіанті, і ви можете перечитати, а ви бачите, що в мене мої ці тексти, вони, крім першого, вони структуровані, там виділено кольором. Ну, тобто я, ну, є методи, так би мовити, які дозволяють швидко аналізувати та виділяти найважливіше в тексті, для того, щоб допомогти тому, хто читає. Це роблю для вас, для себе, бо я можу щось забути і користуюсь текстом цього ж. То ви захочете, читайте. Не підходить, дивіться відео. Зрозуміло? Так. Але ми розглянули якраз да, там, перші 5 питань до заліку. Надалі так будемо розглядати. Тобто все буде йти по тим питанням, які до заліку виведені. Гарного дня, мирного неба, до зв'язку наступний понеділок, не знаю в якому вигляді, можливо так, я мені здається так краще, бо і залишається запис, але не від мене це залежить. Все, до зустрічі. Все, спасибо. Дякую, побачу. Спасибо, до свидання.